Він викликає інтерес і в журналістському середовищі, і в тих, хто є споживачем цієї інформації. 58 робіт подано сьогодні для оцінки журі. Давати і говорити щось про місце журналістики і про її значення – це невдячна справа, тому що всі люди бачать, що на сьогоднішній день вся суспільно-політична ситуація в державі і розвиток самої держави великою мірою залежать виключно від роботи саме цієї четвертої гілки влади. За останні роки, дійсно, з боку представників засобів масової інформації, навіть наших і ведучих журналістів, дуже серйозна увага приділялася саме керівникам територіальних органів влади, сільських, селищних голів, міських голів, їх досвід, як в таких важких, складних умовах, коли недостатньо фінансів, а маса проблем для громади, там дороги погані, там дитячий садок потребує уваги, там чи фельдшерсько-акушерський пункт. І як сьогодні керівники громад, використовуючи там десь ініціативу людей, залучаючи максимально любі там можливості, спонсорів, бажання людей от самим упорядковуватись, і саме висвітлювали досвід роботи наших найкращих громад, їх керівників. Тому це дуже важливо, ми вдячні за це журналістам.